Розповсюдження коронавірусу в Україні, то тих лікарень, тих ресурсів лікарів і тих того, що закуплено вже, не вистачить. В цій ситуації, як ви бачите, що можна застосувати? Зараз я не про критику хотілося б, а про конкретні пропозиції. Які сектори можна долучити до вирішення цієї проблеми? Ну, по-перше, я думаю, що тут не все так страшно. І я думаю, що наша система, принаймні в квітні, витримає ту кількість випадків, яка в нас буде. Все-таки добра новина в тому, що Україна рано ввела заходи соціального дистанціювання, да, те, що ми називаємо карантином. Вона це зробила доволі вчасно. І плюс це накладається на те, що в Україні люди живуть не так... Густота населення не така висока, мобільність населення не така висока. Тому я думаю, що станом там на другу половину квітня якоїсь ситуації, типу як в Італії, да, якої нас лякають, у нас безумовно не буде. Але як я сказав, що мене лякає, це те, що у нас комунікує міністр внутрішніх справ. Да? У мене є відчуття, що якби план складає міністр внутрішніх справ, а не епідеміологи, не медики, да, які повинні займатися підготовкою системи охорони здоров'я. Тому що ще раз хочу наголосити, що всі мене добре почули. Карантин вірус не лікує, від нього вірус не йде нікуди. Він просто сповільнює передачу віруса в населення. От скільки нам якби положено отримати інфікованих випадків, стільки ми отримаємо, просто повільніше з карантином. І треба будувати систему, щоб вона після карантину з цим справлялася. Оце найважливіше зараз. Пане Павле, а яким чином можна підготувати систему зараз, враховуючи складнощі економічні? Можливо, якимось чином варто долучати ініціативи приватного сектора? Ті ж, я не знаю, там готелі, санаторії, перевізники. Тобто все те, що відбувається в Європі, задля того, щоб принаймні допомагати абсолютно нашим лікарям. Абсолютно. І перше, що треба залучити, це ресурси приватних лабораторій. В Україні є багато хороших, потужних, сучасних лабораторій, обладнання яких краще, ніж в лабораторіях наших державних. Вони повинні тестувати людей, так само, як це роблять на сьогоднішній день лабораторії Міністерства охорони здоров'я. І перше, і в принципі єдине, на що треба от прямо зараз кинути більше зусиль, це тестування, виявлення і ізоляція випадків і підозрілих випадків поза лікарнями. Тобто тих, у яких є слабкі симптоми або взагалі нема симптомів, але ці люди контактували з іншими. Бо ці люди є джерело передачі інфекції. Якщо їх до лікарень навчитися виявляти і ізолювати, так ми зможемо стримати епідемію після того, як закінчиться карантин. Якщо ні, нам доведеться знову продовжувати карантин, щоб знову люди просто не рухалися, не зустрічалися і не передавали один одному інфекцію в такий спосіб. В чиїх руках, останнє питання, в чиїх руках основна ініціатива по прийняттю всіх цих вкрай важливих рішень? От на кого відповідальність? Мені дуже важко це зрозуміти, mm-hmm. тому що в Україні, напевно, найбільша кількість різних штабів в Європі на сьогоднішній день. Але зрозуміти, хто приймає рішення, мені дуже важко. У мене є відчуття, що це роблять силовики. Я зрозуміла вас. Та я зрозуміла вашу думку. Павло Ковтонюк, заступник міністра охорони здоров'я України 2016-2019 роках, коментував поточну ситуацію.